Андрій Кудін – колишній студент-історик. Каже, провчившись 1,5 року в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського, не може отримати диплом. Ми випустилися 31 січня документально. І склалася ситуація в тому, що 31 числом мають бути підписані дипломи, але ректор Сухомлинки вже не має повноважень підписувати ці дипломи, так як утворена комісія з реорганізації. А відповідно, дипломи вже були станом на вихід, на день виходу наказу, вже були надруковані в типографії. І відповідно, там написано, що його підписує ректор Будак. Вважає, що Міністерство освіти і науки України мало врахувати випуск магістрів і видати наказ про реорганізацію вже після отримання ними дипломів. Зараз має підписати голова комісії з реорганізації університету, але ми вважаємо, що це буде нелогічно, тобто у нас є питання стосовно того, чи будуть ці дипломи легітимними. В принципі, якщо це підпише Трушляков як ректор кораблебудівного університету, то проблем ніяких немає, так як ліцензію отримувала Сухомлинка, так нас навчати і видати нам дипломи, і кораблебудівний університет є правонаступником Сухомлинки, відповідно, так як вона приєднується до нього. Незадоволена затримкою дипломів і випускниця вишу Марина. Каже, за її інформацією, не отримали дипломи 317 людей. Деякі студенти починають переживати, так як вони працюють в школах, а у них на весну запланована атестація, то без диплому їх можуть просто не допустити. Зараз написали листи в різноманітні державні установи, такі як Мін'юст, МОН, щодо вирішення цієї ситуації. 6 лютого ми відправили запит міністру освіти і науки України Оксену Лісовому, але на даний момент відповіді не отримали. Юрист Андрій Саченко каже, підпис в дипломі голови ліквідаційної комісії, а не ректора, суто технічне питання, яке не має жодного впливу. Щодо студентів, то там не може бути з їхнього боку, на мій погляд, жодних хвилювань, тому що у нас всі дипломи, які видаються державними чи приватними університетами, вони всі вносяться в реєстр дипломів. Тому якщо вони внесені в такий реєстр, то цей диплом є чинним 100%. Якщо вони надруковані, їх повинні або видати, або знищити, видавши нові, каже Саченко. Залежить від того, який саме диплом було внесено в електронну базу. Якщо їх внесли, вони вже чинні. Да. Якщо він не вносився, то це інше питання. Да, дійсно, ті дипломи тоді просто їх залишать і вже надрукують нові, видадуть і внесуть в реєстр. Проректор Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Олег Дубинський каже, над цим питанням працює ліквідаційна комісія. Сьогодні буде наказ голови ліквідаційної комісії доручити підписати дипломи виконуючи обов'язки ректора Миколаївського національного університету Сухомлинського Будакова Валерія Дмитрійовича. Це безумовно не буде ніякого передруку. Вони є. І підписує їх особа, яка має зараз буде мати на це право. Каже, попередньо планують видати дипломи випускникам вже в найближчі 3 тижні. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.